Вітаю вас, друзі! Привіт! І це буде третя частина відеорозповіді про шведську столицю, тобто про Стокгольм. Отож, поїхали! Стокгольм – це найбільше місто Швеції. Його площа становить 188 квадратних кілометрів, а населення – станом на 31 грудня 2020 року становило майже мільйон жителів, а точніше тут проживало 975 тисяч 551 особа. І це у самому місті. А якщо брати з околицями, тобто весь мегаполіс, то населення його становить 2 мільйони 415 тисяч 139 мешканців. Для порівняння наведу Київ. Станом на 1 липня 2021 року у самому місті проживало 2 мільйони 954 тисячі 300 осіб, а у київській агломерації 3 мільйони 650 тисяч. Ну і площа Києва 835 квадратних кілометрів. Я не просто так навів для прикладу Київ, адже Київ є побратимом Стокгольма. Так, це міста-партнери з 1989 року. Той рік став справжнім проривом в історії київського побратимства. І так як поспішати нам нікуди, то хотілося б коротенько нагадати про історію руху поріднених міст. Це дітище Другої світової війни. Воно народилося у вогні протистояння з нацизмом. І перша така угода була підписана у 1942 році між містами Сталінград та британським Ковентрі. До цієї теми хочу нагадати такий факт, що після віроломного вторгнення Московії в Україну понад 100 міст у 20 країнах світу розірвали свої побратимські відносини з містами Росії. Зокрема, німецький Дюссельдорф буквально на наступний день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну скасував партнерські відносини між Москвою і замість неї підписав угоду із Чернівцями. Таким чином, міжнародна спільнота повернулася до першовитоків заснування партнерського руху, а це боротьба з нацизмом. Але повернімося до Стокгольму. Традиційно засновником міста вважається Ярл Біргер, стилізований саркофаг якого знаходиться на території Стокгольмської ратуші. Офіційним роком заснування Стокгольму є 1252. Хоча, згідно з книгою францисканців Візбю, перші згадки про поселення датуються 1187 роком. Того року балти спустошили тодішню столицю королівства Швеція Сигтуну. І з точки зору оборони та торгівлі, стратегічне розташування міста біля витоку озера Меларен і визначило появу Стокгольма та зростання його значення. Пізніше торгівля та еміграція німецьких торговців сприяла розвитку та зв'язкам з церквою та Ганзейським союзом. Зростаюче торгове містечко невдовзі отримало власну церкву – Святого Миколая. Сьогодні відому як Сторкірка. Згодом тут були побудовані монастирі францисканців, домініканців, кларисок. Відколи місто отримало міські привілеї, а це було у 1436 році, до речі, Київ такі права отримав у 1494. Стокгольм був найбільшим та найважливішим у королівстві. Статус офіційного центру та адміністративної столиці Швеції був офіційно закріплений через форму правління 1634 року. Коли королівський дім, уряд, рейхстаг та центральна адміністрація
були зібрані у одному місці. У східній частині Стокгольма починається величезна територія із понад як 30 тисячі островів. Відома вона як Стокгольмський архіпелаг. Він є одним із найбільш багатих на острови суміжних архіпелагів у світі. У 1998 році Стокгольм був названий культурною столицею Європи. А у 2010 році місто було європейською столицею навколишнього середовища. Як столиця держави, Стокгольм є домом для великої кількості іноземних посольств, резиденцій та представництв. Посольство України знаходиться у мікрорайоні Лідінге на вулиці Стьярнваген 2А. У цій будівлі розміщено ще кілька іноземних посольств, у тому числі дуже дружньої до нас, в лапках звичайно, Еритреї. Навіть прапори стоять разом. В одному із туристичних путівників я прочитав таке: Стокгольм – місто мостів. Своєрідний коктейль з ритму, моди, сучасності та творчості. Чарівний Стокгольм – це гармонія фарб та органічність природи. Цей пронизаний водою райський куточок називають Північною Венецією. Хоча таке місто не варто порівнювати з іншим. Розміщений на 14 островах, з'єднаних між собою 60 мостами, він заворожує навіть досвідчених мандрівників. Тут насправді дуже гармонійно та вдало поєднані сучасність та старовина. Причому дуже багато сучасних об'єктів стилізовані під старовину. Як, наприклад, ось там вдалині сучасна будівля вокзального терміналу і відразу тут будівля ратуші, яка збудована також не так давно, у 1923 році. А це будинок дворянства, будівництво якого розпочалося у 1641 році. Ріддерхусет буквально перекладається як «рицарський дім». Це одна із найгарніших споруд Стокгольма. На протязі майже двох століть тут збиралися дворяни для прийняття політичних рішень. У 1866 році парламент країни був замінений на новий. Відтоді будинок дворянства став квазіофіційним представницьким органом шведської знаті, регульованим урядом Швеції. А з 2003 року це приватна установа, яка веде облік та діє від імені шведської знаті, основною метою якої є підтримка старих традицій та культури. Із південної сторони перед входом до будівлі красується велична статуя короля Густава Вази, а на фронтоні латинський напис «Clarius Maorium Exemplis», що у перекладі означає «за яскравим прикладом предків». Від дворянського дому через міст ми потрапляємо на острів Рідерхольм і на площу до Рідерсхольм-кірхе. Це єдина середньовічна монастирська церква, що збереглася у Стокгольмі. Вона стала усипальницею шведських монархів. Традиція захоронення монархів на Рідерсхольмені зберігалася до 1953 року. Незвичайний, стальний, ажурний шпиль храму – одна з двох архітектурних домінант Гамластана. Згідно францисканських хронік, монастир на Рідерсхольмені був заснований у 1270 році. Початок же будівництва самої церкви прийшлося на 80-ті роки 13 століття. Спочатку двохнефна церква не мала вежі, так як це було заборонено статутом ордену. У середині 15 століття церкву було перебудовано, і вона отримала третій неф з південної сторони. Період розквіту церкви прийшовся на час правління короля Йохана III. Тоді вона була відреставрована, отримала розкішне убранство та вежу.
у 1807 році конгрегацію було розпущено. І у теперішній час церква використовується тільки для похорон та поминальних служб. Тут захоронені шведські монархи, починаючи від Густава Адольфа до Густава V. У церкві також знаходиться зібрання гербів кавалерів ордена Серафимів. Коли помирає кавалер ордена, його герб вивішується в церкві. І під час поховальної церемонії церковні дзвони дзвонять з 12 до 13 години. На площі біля церкви стоїть статуя Ярла Біргера. Ну як же без нього? Все ж таки засновник міста. Неподалік знаходиться вежа Бергера Ярла, але це тільки така назва, тому що ніякого відношення вона до нього не має. Позаяк була збудована набагато пізніше, після його смерті. Прогулюючись вулицями міста, я, чесно кажучи, і не помітив, як приємна вранішня прохолода перейшла в обідню спеку. Але це таки сталося. Попри те, що Стокгольм досить таки північне місто, влітку тут буває досить таки жарко. Одне спасіння, що багато води, причому води прохолодної. І ось, підійшовши поближче до озера, я виявив для себе дуже-дуже файне місце. І залюбки поділюся ним із вами. Так ось. Якщо і вас колись у Стокгольмі застане така сама жара, яка застала мене, то я рекомендую вам дуже хорошу локацію. Тут є безліч лавочок, на яких зазвичай є місце. І знаходиться це місце ось тут, за ось такими координатами. І якщо раптом вам не вистачить місця на лавочці, сміливо лягайте на рушник прямо на плитах. Так можна. Мені, правда, місце на лавочці знайшлося. І яке ж це блаженство зануритися у прохолодну воду. І удвічі приємно зробити це у центрі такого міста, як Стокгольм. Зазвичай на центральних набережних, навіть курортних приморських міст, купатись суворо заборонено. А тут, на озері Малеран, будь ласка, скільки завгодно і як завгодно. Правда, може трапитись і таке. Вволю накупавшись, я сів собі на лавочці засмагати. І ось, підійшла група туристів з Литви. Знаю точно, що з Литви, бо впізнав їх по мові. Обступили, обсіли мене. І слухали собі свого екскурсовода, абсолютно не зважаючи на мене. І на таких, як я. Ну, правильно. Кожен має займатися своїми справами. А у мене після кількагодинного фото та відеозйомок почала сідати батарея. І я, склавши свого самоката, покотив собі велосипедними доріжками, благо їх тут вистачає, далі по місту, з однієї набережної на іншу. Так як Стокгольм розлігся собі на чисельних островах, то відповідно і усіляких набережних тут просто безліч. На одній із таких мені трапилася якась вечірка з дискотекою, мабуть, бо вже ж вечоріло. Далі я спостерігав, як причалив катер до пірсу, на якому причаївся якийсь ресторанчик. І зверніть увагу на флагшток, яких кольорів там розвивається прапор. Український, чи не так? Так. Але це так званий малий шведський прапор. Так як кольори шведського прапору також жовто-блакитні. На блакитному фоні жовтий хрест. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати свою розповідь про шведську столицю. Надіюся, що вам було цікаво прогулятися разом зі мною вулицями Стокгольму. А тут буває і таке. Кінний екіпаж собі поволі котить по дорозі.
Коні тихенько собі клацають копитцями по асфальту, а за ними зібралася здоровенна тягучка. Але ніхто при цьому не сигналить, не нервує. Мабуть, усі собі потихеньку котяться та чекають, коли цей архаїчний транспорт зверне з центральної дороги. А усім нам я хочу побажати, перш за усе, здійснення мрій. І я впевнений у тому, що в нинішній час мрії та думки мільйонів українців заточені та націлені на одне й те ж саме – на перемогу. Тому вона не за горами. Адже мрії та думки, вони матеріальні. І рано чи пізно збудуться. Але так як нас десятки мільйонів, то і наші мрії збудуться дуже швидко. Бережіть себе та своїх рідних. Вірте в Бога. Вірте в перемогу. Ну що ж, а мені пора перти далі. Бувайте здорові!